перший виїзд наш в район, і це сюди до вас Вараш, Варашський район. Сьогодні я з такою місією вже приїхав сюди до вас, що ми, по-перше, сьогодні презентуємо районну організацію. Вона буде, я розумію, знаходитись тут в місті Вараші. Юра Козирев буде її очолювати. Ніхто не проти. Тому я думаю, що тут зібрались ті люди, які хочуть іти разом з президентом, виконувати його задачі, цілі і формувати те майбутнє, яке, я думаю, ми заслуговуємо, щоб діти наші заслуговували на краще майбутнє, на якісь ті реформи, на зміни в державі. І керівником обласного штабу в суботу призначено Олексія Горецького. Питанням основним. Зараз у нас до 10 серпня буде затверджений кандидат в місто Рівне і кандидати в мери міста обласного значення. Тож Вараш є в цьому переліку. Тому якби це напрацювання нам треба буде зробити з вами до 10 серпня. До 10 серпня ми маємо прийняти десятку в область, обласну раду, хто буде йти в нас, і десятку, хто буде у нас йти в міську раду, тобто місто Рівне.